28 пожеж. Впродовж вихідних на Прикарпатті горіли будинки, промислові приміщення, автомобілі. Також виникли пожежі у екосистемах. Були надзвичайні випадки і на Коломийщині. Про це повідомила речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Христина Перцович. Протягом вихідних рятувальниками ліквідовано 28 пожеж, з них 19 пожеж в екосистемах, 2 пожежі транспортних засобів. На місці пожежі травми отримали двоє людей. Зокрема, у місті Коломия виникла пожежа покрівлі та перекриття будинку на площі 80 метрів квадратних, яку оперативно ліквідували вогнеборці. На місці пожежі травми отримало двоє людей – жінка 1980 року народження та чоловік 2001 року народження. 25 травня о 4:40 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Старі Кривотули Тисменинської територіальної громади. До місця виклику оперативно прибули рятувальники та ліквідували пожежу площею 180 метрів квадратних. 26 травня в селі Симаківці на Коломийщині виникла пожежа одноповерхового житлового будинку. На місці події вогнеборці ліквідували пожежу покрівлі та мансардного поверху будинку. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям рятувальників на пожежі було врятовано житловий будинок та господарську будівлю, а також гараж. Трапилось 2 пожежі транспортних засобів, одна з них у селі Дзвиняч Дзвинячської територіальної громади, де горів легковий автомобіль на площі 8 метрів квадратних. Ще одну пожежу вогнеборці ліквідували у селі Хриплин Івано-Франківської територіальної громади, де виникла пожежа легкового автомобіля та речей домашнього вжитку в гаражному приміщенні на першому поверсі двохповерхового житлового будинку. Також рятувальники ліквідували пожежі в місті Івано-Франківськ, де горіло складське приміщення у магазині взуття, в селі Космач Тарожнів Косівського району, де рятувальники ліквідували пожежі господарських комплексів та врятували від вогню 2 житлові будинки та одну господарську будівлю. Найбільш масштабні пожежі в екосистемах виникали в селі Лоєва Надвірнянського району, де горіла суха трава на площі 600 метрів квадратних, в місті Коломия на площі 500 метрів квадратних, а у місті Галич на пожежі сухої трави травмувався чоловік 1963 року народження, який отримав опіки спини. Також рятувальники ліквідували пожежу побутового сміття в Богородчанській територіальній громаді. Причини виникнення всіх пожеж наразі встановлюються фахівцями.